Березень 2016-го у Хмельницькому презентують перше соціальне таксі. Авто коштує 32 тисячі доларів США. Гроші на нього зібрали волонтери. Машина перевозитиме людей з обмеженими фізичними можливостями. Вона обладнана пасками безпеки, а також спеціальним пандусом, щоб інвалідний візок міг заїхати у кабіну. Пасажири задоволені. Взагалі ні про що не потрібно переживати. Тобто як скласти візок, тобто нічого не потрібно робити. Ти сів в машину і поїхав, куди тобі потрібно. Для нашого міста це просто знахідка. Всередині минулого року у Хмельницькому з'явилося вже друге соціальне таксі, бо один автомобіль не міг впоратися з великим напливом пасажирів. Щодня десяток викликів щонайменше. Пасажири їдуть до лікарень, у соціальні установи, а ще до спортзалу, філармонії чи навіть за місто. Послуги таксі безкоштовні. Одне авто може вмістити до 5 інвалідів-візочників і стільки ж супроводжуючих. Цим людям, ну, мало того, що так, якби емоційно, морально важко, да? Ще й помимо цього, вони абсолютно соціально не адаптовані. Вони навіть при бажанні спілкуватися між собою, вони не мають можливості. Зараз ці люди мають можливість принаймні збиратися десь в той же басейн, да, ходити разом на реабілітацію. У Хмельницькому людей з обмеженими фізичними можливостями, які пересуваються на інвалідних візках, більше 700. Послуги громадського транспорту для них мало доступні. Хоча у місті і з'явилися нові тролейбуси, пристосовані для таких людей, користуються ними візочники дуже рідко. Волонтери кажуть, треба закупити ще хоча б одне соціальне таксі. І почали збирати гроші вже на третій особливий автомобіль. Третій автомобіль ми вирішили купляти все ж таки, як другий придбали. Це спринтер Мерседес, він обійшовся нам 16 тисяч доларів, 15 сам автомобіль і 1000 доларів пішло на обладнання його пандусом. Ось так як є потреба в людях і частіше потрібно вивозити там, скажімо так, групою людей, а не одиночні, вирішили все-таки оцей більший. На даному етапі зібрано 9 тисяч євро в нас є, тобто відповідно там ще 6-7 тисяч потрібно дозбирати. Усім, хто хоче долучитися до збору коштів на соціальне таксі, слід звернутися до волонтерського лідерського руху. Це можна зробити у соцмережах, а ще до благодійного фонду «Карітас» за телефоном 067 323 06 26. Якщо необхідну суму коштів вдасться зібрати, третє соціальне таксі у Хмельницькому з'явиться вже влітку. В інших містах області подібних автомобілів поки що немає. Вікторія Паламар, Сергій Захаров для інформаційного випуску.